Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на ютуб-каналі нашої парафії. Сьогодні ми говоримо про покликання отця Назарія. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче, розкажіть, будь ласка, де ви народилися і як проходило ваше дитинство? Народився я в місті Золочеві, Львівської області. Зростав там до 10 років, відтак переїхав до міста Тернополя, де закінчив школу. Після школи вступив до Чортківської дяківської академії, де провчився 2 роки і відтак вступив до Тернопільської вищої духовної семінарії, де провчився 7 років. Так. Отже, ви, будучи семінаристом, вже, напевно, чули про монастир. І як ви зрозуміли, будучи в семінарії, що хочете бути в монастирі? Навчаючись в семінарії, ніколи не думав про те, щоб йти в монастир, про те, щоб бути монахом, але дуже тісно так дружив з отцями-редемтористами. Власне, на їхній парафії в Тернополі по вулиці князя Острозького я зростав і виховувався. На моє покликання таке до монастиря дуже повпливав отець Михайло Шевчишин, який з 11 років був таким моїм духовним вчителем, духовним наставником, порадником і таким провідником. Він ніколи не наполягав на те, щоб я йшов в монастир, так? Але завжди знав чи відчував про те, що я прийду до згромадження. Ясно, дякуємо. А ще скажіть, от ви вже були як священник, прийшли до монастиря. Чи вам було складно от переступити, можливо, таку межу, що будучи вже священником, маючи якісь певні свої вже думки, мрії і так далі, йти до монастиря, починати знову, ну, все спочатку, можна сказати. Що ви відчували в той момент? Так, найважчим роком в монастирі це був, власне, новіціат, перший рік життя в монастирі, так, тому що переламати вже так себе, коли ти вже є і священник, і пройшов таку значну школу, і не мов би знову починати все спочатку, було не так легко, не так просто. Так? І я завжди повторював собі, якщо зможу витримати новіціат, то зможу і далі витримати в житті редемтуристичної спільноти. Таке ще питання, що саме вам подобається в монастирі і чому саме до редемтуристів? Ну, чому саме до редемтуристів? Тому що, як я казав, виховувався при парафії редемтуристів і дуже позитивно на мене повпливав такий досвід спільноти перед тим, як вступав в монастир, так досвід спільноти, яка була на той час в домі по вулиці князя Острозького, так, це був настоятель отець Олег Кашуба, отець Василь Уприско, отець Ярослав Марчак і отець Мирон Шевчук і, звичайно, наш старець отець Михайло Шевчишин. І під час навчання в семінарі я дуже часто приїжджав в монастир, так, на день-два. Мене захоплювала ця атмосфера. Атмосфера такого братерства, атмосфера того молитовного духу і в той же час духу місійного, який коли ще дозволяло здоров'я, провадив отець Михайло Шевчишин. Дякую. Отже, що ви б побажали тим хлопцям, які сьогодні хочуть йти до монастиря, але, можливо, через якісь причини в своєму серці сумніваються переступити поріг монастиря? Які ваші були б поради? Ну, найперше, це не те, що побажати, але радше для того, щоб прислухатися до голосу Святого Духа в своєму житті. До голосу серця, через яке промовляє Господь. Бо саме Він допомагає нам робити той правильний вибір, і саме Він допомагає нам утверджуватися і слідувати в покликанні протягом свого життя.